Існує так багато різних проблем, про які фахівці з безпеки повинні знати та керувати ними щодня. Настає час і місце, коли вам може навіть знадобитися аудит третіх сторін, коли цей час настане. Я дуже сподіваюся, що ви створили якусь структуру безпеки корпоративного рівня у своїй організації. У цьому модулі я збираюся обговорити чому для організації важливо прийняти фреймворк безпеки, а потім перейду до опису особливостей деяких найбільш поширених фреймворків, які використовуються в усьому світі, таких як Risk Management Framework Національного інституту стандартів і технологій, який широко відомий як NIST-RMF. Я також розгляну проект USAID Справедливе правосуддя, що розшифровується як факторний аналіз інформації ризиків та претензій, щоб мати можливість доповнювати інші фреймворки. Ми також розглянемо актив Allegro, що розшифровується як оцінка операційно-критичних загроз, активів та вразливостей. Існує багато інших систем управління ризиками, доступних для громадськості, але, швидше за все, під час іспиту CISSP вас не запитуватимуть конкретних подробиць про кожен фреймворк а скоріше нададуть контекст, який може включати інформацію про тип фреймворку, який використовується. Вибірка, яку ми розглядаємо в цьому модулі, охоплює широкий спектр типів фреймворків, які повинні допомогти вам зрозуміти довідкову інформацію, яку вам, можливо, знадобиться знати для іспиту.